Енергоефективна громада, чисте довкілля. Закарпатський обласний форум відбувся в Ужгороді із ініціативи міжфракційного депутатського об'єднання «Енергоефективна Україна» спільно із Державним агентством з енергоефективності та Закарпатською обласною радою. Спікери наголошують, нагальна модернізація житлово-комунального господарства має стати питанням номер один у нашій країні. За словами народного депутата України від фракції «Слуга народу» Миколи Тищенка, уже розроблено нову стратегію розвитку сфери енергоефективності та енергозбереження. А також найближчим часом має бути прийнята відповідна державна програма до 2027 року. Люди мають розуміти, з чого будується ціна, ціноутворювання саме в нашому лічильнику. Тобто є первинна ціна, потім є втрати щодо енергоефективності, втрати на трубах, на проводах, які вже свій відпрацювали час. Ті самі котельні, які вже вийшли із строю, вже взагалі не є придатними для того, щоб вони працювали. А потім вже лічильник, а потім вже платіжка. Тому саме цю стратегію щодо так званих індивідуальних теплових комплексів ми і хочемо відпрацювати вже на прикладі Закарпаття, як пілотний, як фаховий процес, щоб показати приклад для усієї України. На форумі було представлено, наскільки вигідно та яким чином підвищувати енергоефективність у житловій, соціальній та бюджетній сферах області. Окремий акцент на тематичних сесіях робили на підвищенні енергоощадливості громадських та адміністративних будівель. Тобто йшлося про так званий муніципальний енергоменеджмент. Його ефект – до 10% економії ресурсів без значних капіталовкладень. Для цього варто робити сертифікацію енергоефективності будівель, кажуть фахівці. Це комплекс робіт. Будівля – це як живий організм, як людина. Да? Якщо лікувати, то треба піти до терапевта. А терапевт – це енергоаудит. Тобто енергоаудитор, він скаже, що саме треба робити в будівлі. Чи треба її утеплити, чи треба регулювати, чи треба щось з джерелом зробити. Саме регулювання теплоносія або регулювання опалення будівлі, воно саме дає ефект зниження споживання будівлі. І для цього, в принципі, великих коштів не потрібно, тому що кошти, вкладені в регулювання системи опалення, вони можуть окуповуватися за один, два, максимум три опалювальних сезони. Секретар Ужгородської міської ради Арсен Мелкумян зазначає, питання підвищення енергоефективності на часі у громаді. Використовуватимуть можливості з'ясувати рівень енергоспоживання в муніципальних будівлях та визначити заходи для зменшення витрат. Окрім того, працюватимуть із місцевими мешканцями щодо урегулювання процесів ощадження для індивідуальних користувачів та ОСББ. Це те, що наразі потребує суспільство, те, що потребує місто Ужгород. Це дуже важливо. Це дуже важливо для подальшого розвитку нашої громади. Тобто ми дуже вдячні за те, що це можливість є, зробити цей форум тут, і що ми маємо таку змогу прийняти участь в ньому. Громада має знати, що потрібно робити і як потрібно діяти. Також увагу учасники форуму акцентували на механізмах фінансування енергоефективності проєктів. Наразі запроваджений новий інструмент – зелені облігації. Відповідний закон запрацював із 1 липня цього року. Окрім цього, активно впроваджують так звані механізми зеленого фінансування, розповідають представники банків. Якщо це рахувати протягом останніх 3 років, то ми будемо мати десь збільшення рази в 4. Найбільш популярністю користуються кредити зеленого фінансування для фізичних осіб, наших громадян. Утеплення фасадів, здорожчання енергоресурсів на сьогоднішній момент приводить до того, що люди дуже активно користуються цими послугами. Інший учасник наших хороших процесів у кредитуванні – це ОСББ. Ну і третій, який зараз ми будемо обговорювати, напевно, на цьому форумі, який найважливіший – це фінансування якраз органів місцевого самоврядування. На заході обговорили і можливості для генерації енергії із твердих побутових відходів. За підсумками ж форуму, учасники домовилися налагодити взаємодію для активізації місцевої влади та громад у питаннях енергозбереження та ефективності.